Цей випуск було відзнято восени 2021 року до початку загарбницької війни Росії проти України. Ми впевнені, що відбудуємо ще красивіші вулиці, мости, дороги, будинки та, звісно, наші університети. Але водночас раді, що маємо можливість показати неймовірні українські міста до приходу окупантів. Після довгих роздумів команда проєкту «Універчек» вирішила публікувати відео, оскільки наша молодь має продовжувати навчання. І ніхто не може забрати це право. Це мій тато Олександр. І як і всі батьки, він дуже сильно хвилюється щодо того, який університет я оберу. Їй 17, вона не знає, куди вступати. Ми вже читали про університет, питали сусідів, пройшли тест на Фейсбуці, хто ти за професією. А вона не може визначитись. Вони як там зараз кажуть, на ізі, папи, не парся. Саме тому ми вирішили влаштувати масштабну освітню подорож Україною, щоб обрати університет та спеціальність мрії. А також розкрити особливість кожного міста для навчання та проживання студентів та показати різноманітну Україну. Лєр, я швиденько, га? Кукурудза! Ми точно туди пішки дойдемо, чи може поїдемо? Тримає. Так. Мені на церкву трішки схоже. Олександр Педан засуджується на 5 поїздок до Одеси. Чи правда, що ти навмисно дивився мої повідомлення на телефоні? Папа, не треба. Лєра, що значить не треба? Ми в Одесі, море є. Педан може. Ну, по-перше, зараз не літо, а по-друге, ми сюди приїхали універи вибирати. Лєр, я швиденько, га? Накупався? А що, реально плюс 10, так? Ну, накупався, да. Плюс 7. То що, універ вибирати поїдемо? Універ. Точно? Кукурудза, гаряча кукурудза. Хто креветку не бере, до університету не піде. Що вам, пані, може пахлави? А, інформацію про університети? Ну, окей. Може, креветочку до перегляду? Ні? Ну, тоді дивіться. Одеський національний університет імені Мечникова. Це перший виш на півдні України. Уявіть, йому майже 160 років. Якщо ви фанат древностей, вам сюди. Палеонтологічний музей універу входить до десятки кращих таких музеїв світу. Всім іншим теж сюди. В університеті вчать більш ніж 40 спеціальностям і співпрацюють із понад 170 вишами різних країн. А ще ОНУ має власну базу відпочинку на березі моря. Державний університет інтелектуальних технологій і зв'язку. Це починалось із курсів телеграфних механіків, але за 100 років технології трошки просунулися вперед. Університет не відстає. І зараз тут вивчають метрологію та інформаційно-вимірювальну техніку, інженерію програмного забезпечення і навіть мікро- і наносистемну техніку. Тут можна отримати подвійний диплом України, а також Німеччини чи Болгарії, або 2 диплома за різними спеціальностями. Дуже зручно. Одеський національний економічний університет. Крім власної економіки, тут вивчають готельно-ресторанну справу, міжнародно-економічні відносини, облік і оподаткування. На базі вишу є кадрова агенція, яка співпрацює з майже 4 сотнями українських компаній. Тому 87% студентів вчаться за дуальною системою. Це коли ти і студент, і вже працюєш. Національний університет – Одеська морська академія. Минулого року Україна посіла 6-те місце у світі за кількістю працюючих моряків. Одеська академія якраз і готує фахівців, які потім ходять по всьому світу. Для цього в універі є всі умови – водна станція, басейн олімпійського класу, морські тренажери і навіть навчальний фрегат «Дружба». Практику курсанти проходять на суднах понад 130 компаній світу. За роки існування академія випустила майже 40 тисяч фахівців. Хто пахлаву в мене не купить, до університету не поступить. Отак краще. Ну, а ми йдемо в Національний університет Одеська юридична академія.
Let's go? Пап, стоп! Ми точно туди пішки дойдемо, чи може поїдемо? Так, Лера, я в Одесі як вдома. Ти знаєш, я екскурсії можу водити. Знаєш, скільки разів я бував в Одесі? Це десь поруч, в центрі, стопудово. Я тобі ще по дорозі пару класних місць покажу. Пішли, нам туди. Отвічаю. Так, дивись, Лера. Кожен поважаючий себе студент за роки навчання має обов'язково відвідати Одеський оперний. Ну, це must-see. Ну да, будівля зовні дуже красива, а всередині, я думаю, теж. Скажу більше, вона за версією журналу Forbes входить в список найкрасивіших архітектурних споруд Східної Європи. То що, це наш університет? Та ні, Лер, ти що? Це самий центр, це серце Одеси. Це пам'ятник Дюку де Ришельє, одному з засновників Одеси. Але всі його знають через ту легенду про Дюка з третього люка. Так що за легенда? Загуглиш. Не хочу тобі розповідати чогось. Так, а це, значить, Лера, Потьомкінські сходи, які ведуть до морського вокзалу. Всі завжди сперечаються, скільки ж тут сходинок. Давай сходимо порахуємо. Їх тут 192. А ти звідки знаєш? Загуглила. Моя доня. Так, продовжуємо сторінку педонопедії. Значить, це не просто колонада, знаєш, ніби споруда для краси. Це функціональна історія. По-перше, тут амфітеатр, де можна було проводити концерти. А по-друге, вона є навісиком і створювала тінь. Ну і плюс воно все продувалося з усіх боків, не спекотно, ну і з видом на море. Кайф? Да. А так, виявляється, просто колонни поставили, накидали тут. А, ну і квіти. А для тих, хто як Лера, не може визначитися із майбутньою професією, компанія «Київстар» разом з Мінцифрою підготували справжній освітній серіал. Серйозний серіал? Все звучить к'ют. А що там? Дивись, курс підприємництва для школярів детально розповідає про всі аспекти роботи бізнесу: маркетинг, управлінські інструменти, фінанси, презентація продуктів, юридичні аспекти. Тобто все про бізнес в наш час. Наглянь, прикольно. О, прикольно. Маленький спойлер. Оскільки я задумуюсь про маркетинг, для мене це реально в тему. Плюс це класний спосіб відпочити від шкільних уроків. Скажу більше, Лерусь, відпочивати корисно, тому що серед лекторів СЕО «Київстару», креативний директор Монобанку, топ-менеджери та власники провідних українських компаній. Таких людей не часто послухаєш, тому я дуже лайк. Attention, студенти та абітурієнти. Якщо ви хочете більше дізнатися про те, як розробляти ідеї, шукати партнерів, працювати з фінансами та багато іншого, не пропустіть цей курс. Дивіться освітній серіал на порталі Дія цифрова освіта, посилання в описі під цим відео. Що, там універ наш десь, да? Ну, десь там, там трошки далі, але то таке, не головне. Головне, що це Тещин міст. Про нього ходить багато легенд. Одна з них, що там жив якийсь керівник, а там жила його теща, і він, щоб далеко не ходити, перекинув міст. Друга легенда про те, що він такий довгий, як тещин язик. Найголовніше, що це суцільна споруда, дуже цікава. От зараз дізнаєшся. Є один експеримент, який треба зробити всім разом. Пострибаємо. Готові? Всі разом пострибаємо. Нам треба маса, Антоша. Стрибаємо. Так. А тепер стали. Відчуваєш? Він хитається. Причому конкретно. Ага. Це безпечно, але не повторюйте це вдома. Будете в Одесі, спробуйте. А ти впевнений, що це той самий будинок стіна, який ми шукали? Та якби десь, він десь тут мав бути. Та ти ж Одесу добре знаєш. Знаю. Так де? Давай вон там станемо. Дивись, в Одесі все просто. Треба просто стати на люк, ось тут. Так, і подивитись вон туди. Давай. Будинок, стіна. Бачиш, людина заходить в балкон і виходить там десь. Прикольно? Ага. А то реально всередині нічого нема? Нічого немає. Серйозно? Підійди крок сюди. Він просто зроблений під кутом.
насправді це пам'ятка архітектури. Сюди вводять туристів. І, як бачите, хочуть добудувати тут цей шматок, нікому не потрібний. І вже майже зіпсували таку красиву цікаву річ. В гуртожитку можна щось схоже знайти. О, я дуже люблю цей дворик. Дивись. Значить, класичний одеський колодязь. Ну, тут всі живуть навколо. В центрі обов'язково було кілька дерев, які створювали тінь. І ще тут має бути колодязь. Ану, іди сюди. Є. Та мені здається, ми до універу точно не дійдемо. А ну дай я гляну, куди нам іти. Ти серйозно? На 1,5 години йти. І це ще й без твоєї екскурсії. Пап, ну так не можна. Що не можна? Сіли дурістикою прозанімалися! А що робимо? Ну поїдемо. Поїдемо, так Екскурсовод, поїдемо. Я що, блін. я... Так, нам треба на трамвай, який буде їхати на 4-ту станцію Великого фонтану. В трамваї життя заповільнюється. Але ось наша зупинка. О, наша? Ну от якщо б ми зразу по карті глянула, а не оце твоє «я знаю, куди піти», ми б на годину швидше приїхали. Ля, ну я ж... А екскурсія? Я тобі класну Та екскурсію світ вже зробив. зачекав. Слухай, ну зачекався водно на. Привіт, Каріна. Привіт! Як Привіт. настрій? Ти ж наш гід. Так, Клас, це Каріна. Лєра. Каріна. Покажеш нам універ? Звичайно. Національний університет, Одеська юридична академія – це 9 факультетів, 3 інститути, 5 коледжів і 2 училища. Університет має підрозділи в 5 інших українських містах, а загалом в академії вчиться більш ніж 10 тисяч студентів. І приблизно 2 тисячі з них щороку їздять на навчання чи стажування в Європу і Америку. Це єдиний виш в Україні, де з першого курсу ти обираєш мову викладання – англійську, німецьку чи французьку. І єдиний, в якому є центр тестування на поліграфі. А це наш центральний хол в адміністративному Потужно. корпусі. Круто, Лєр, як тобі? Мені на церкву трішки схоже. Є трошки так. Господи, допоможи. Але, ну так, знаєш, пахне юриспонденцією. Так як наш університет надзвичайно масштабний і красивий, і я вам обов'язково покажу все, але спершу була б не юристкою, якби вам не ускладнила трошки сьогоднішню екскурсію. А ну. І так, загадка. Коли він іде, то всі встають. Папа Римський. Ні. Можливо, президент. Ні. Ну, якась реальна королева. Ну, звичайно ж, ні. Це ж, я ж сказала, він. У мене мій дядя, мого тата рідної сестри, мами похресника брата. Він приймає справедливі рішення, від яких залежить доля людини. Ну ми ж юридичну академію. Це суд. Пітюня. Пітюня, доня. Ідемо? Правильно? Ти готова? Так, пішли. Давай. Тихенько, суд іде. Тихо, суд іде. Ми зараз з вами знаходимося на справжній імітації судового засідання. І зараз я спробую вам договоритися за такий інтерактив, чи побувати в ролі самих цих наших гостей. Реально прикольно. Наче програма суд іде. Пан Олександр не звозив свою доньку на відпочинок до Одеси, і вона весь рік в школі мучилась без відпочинку.
Тому треба винести йому вирок. Офігеть. Ну, я вам так скажу, що це не тільки порушення цивільного сімейного кодексу, а взагалі всіх статей, всіх і Конституції навіть. Ви представляєте, я впевнена, нам необхідно дуже такий суворий вирок призначити, Олександру. Який такий суворий вирок? Суворий, хоч разів 10 звозити тепер свою дочку до Одеси. Я звозив її на кар'єр. Та там навіть води не було. Ну як, кар'єр ще був не заповнений водою, ну так вийшло. Ну що, буде пом'якшувальний вирок? Не буде. Суд приймає рішення. Олександр Педан засуджується на 5 поїздок до Одеси зі своєю донькою та купівлю 13-го айфону. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь. Клятвенно клянусь, що звожу дитину 5 разів до Одеси. Хоча це дорожче, ніж звозити дитину в Туреччину, особливо в сезон. Рішення прийнято. Ні, ну я ж нікому не сказав, що поїду в сезон. Я ж поїду взимку. Там дешевше, все нормально, знайдемо готельчик. Так, мені дуже подобається ваш вирок. Встати! Суд іде! Хто куди, я на відпочинок в Одесу. Ти вже в А Одесі. можна з вами? Да, як гарний адвокат, забираю. Всі зі мною, папа оплачує. Алло, мала! Бюджет Вінницької області тільки що пішов. В неї мільйони історій, але не може їх розповісти. Всю світову мудрість береже вона. Що ж це за будівля? Будівля прям? Ну, може бути приміщення. Ну, зараз це Google. А тоді це бібліотека. Ну да. І це правильно. Молодці, пішли. А її сюди можна? Можна. Я вам скажу, що це одна з найбільших бібліотек в Україні. В нас налічить тут понад 1 мільйон примірників. У нас навіть тут є спеціальний електронний каталог, де може кожен студент там прийти і знайти ту книгу, яка там, наприклад, в США там, чи в Китаї, там, чи в якійсь іншій країні через інтернет. Так. Каріна, ти нас питаєш загадки, ми тебе. Скільки інформації має тримати в голові саме юрист? Ну, от прям треба ж знати це все. Чи можна загуглити в будь-який момент? Обов'язково знати, де знайти, в якому кодексі, чи в Конституції, чи в інших якихось нормативно-правових актах. А скільки років вчитися? Взагалі, після бакалавратури ти вже можеш працювати юристом. Ким? Юристом. Ну от давай практичне запитання. Значить, я хочу стати адвокатом. Скільки мені років треба на це витратити? Спершу треба отримати диплом магістра, після цього бути 6 років? Так, ще помічником адвоката і стаж мінімум 2 роки. Це ще 2. Тобто, Тобто 8 8 років. Приблизно. А ти десь відпрацьовуєш зараз? Так, я вже стажуюсь в юридичному відділі нашого університету. Ким? Юристом. Ну, а що я вам скажу? Ще більше про роботу в Одесі і в Україні в нашій рубриці «Робота». Чек. Коротко про роботу в Одесі. Усього в місті більше ніж 1590 вакансій. Із них 16% для студентів. Також є варіанти для кандидатів без досвіду. 16% вакансій розраховані на неповну зайнятість. У топі категорій – секретаріат, діловодство, АГВ, сфера обслуговування, продаж, закупівля. А це найпопулярніші вакансії в кожній із категорій. Порада від Work.ua. Головне табу на співбесіді – це знецінення своїх навичок та сумніви у власних силах. Якщо ви поки не вмієте всього, розкажіть, як швидко можете навчатись. Сьогодні розглядаємо плюси та мінуси професії юриста. Перша стаття Конституції України. Ану. Перша стаття Конституції України дуже легко. Відгадаю, прям як ви швиденько. Ану, давай, вже думай. Тягне час. Ану, давай. Україна – це незалежна, суверенна, правова, демократична і соціальна держава. Все? А 10-та? 135-та. Так, продовжуємо. А чим крута ваша студрада? Ну,
так як я очолювала навіть наше студентське самоврядування 2,5 роки поспіль. Наша місія, саме основна, це, звичайно ж, було захищати права і інтереси наших студентів. Студентської ради є також свій бюджет, так, і по закону України про вищу освіту, стаття 40, так, про студентське самоврядування, звичайно, там Ну-ну. І що він говорить? згідно якої вказано, що від основної діяльності університету не менше як 0,5% надходить до студентського самоврядування. І завдяки цим коштам, до речі, ми проводили такі ж, як і культуросвітні поїздки, наприклад, так, там десь 50% знижки для студентів, наприклад, ми відшкодовували іншу суму. Далі там ті, хто, наприклад, перемагав на якихось олімпіадах або їздили за кордон на якісь конкурси, так, наукові і так далі, ми їм відшкодовували або оплачували за них. І ще, крім цього, заохочення для студентів і для викладачів, і взагалі для аспірантів є така чудова можливість відпочивати в СМТ «Затока». У нас і так, там навіть є база академії зі знижкою 85%. 85%. Студенти і викладачі можуть 7 днів відпочивати буквально там за копійки в чудових умовах. Так що літом приїжджайте. Значить, а тепер звертаюся до всіх студрад України. Бачите, юристи кажуть, що ви маєте право законне отримати мінімум 0,5% від діяльності університету на студентське самоврядування. Використовуйте ці гроші, вибивайте їх, якщо вам їх не дають. Ось ми прийшли ще до однієї локації, це до поліграфу. В народі, як то кажуть, детектор брехні. Тобто тут реально проходить навчання? Звісно, і саме студенти факультету прокуратури і слідства обов'язково необхідно, щоб вони проходили тут своє навчання. Прикольно, стільки приколдесиків. То зараз дізнаємося всю правду? А ну давай, хто кого перевіряє? Давай. На чоті? Давай. А, 3 рази не можна ножиці. Ладно, ти мене перевіряєш. Можна. Лєра, ти моїй смерті бажаєш, чи що? Я вже тут зараз відкинусь з переляку. Олександре, чи правда те, що замість Діда Мороза та Миколая подарунки під ялинку мені клали ви? Ні. Показники збільшились, тобто, бачите, і гальво, і кардіо, тобто серцебиття, все інше. Це брехня. Чи правда, що сьогодні зранку ти з'їв мій круасан? Ні. Правда. Бо я його з'їв позавчора. Чи правда, що ти навмисно дивився мої повідомлення на телефоні? Ні. Це брехня? Я не дивився. Ти не маєш права навіть пальцем трогати там щось. Ні, якщо вони мені десь... Я ніколи не вскривався. Показники виділяють вас. Це по зеленому, я думаю, Да. Може, коли ти маленька була, я не знаю. Ну, це була випадковість. Отвічаю. брехуньки. Так. Ну, просто от показники падають, і тут бачите, які. Тут навіть його... Ми з мамою домовились цього не робити. О, бачите, воно навіть вийшло за кордони. Тихо, я відповідаю. Після того ми з мамою домовились більше такого не робити. А, так і було. Не бреше ця штука. Ти... Колись один раз було, каюсь. Чому ми поїхали шукати університет, а потрапили на детектор брехні? Карін, а юридична освіта – це більше теорія чиста, чи ще є якась практика? У нас от наші студенти з першого курсу починаючи мають таку чудову просто можливість свої знання застосовувати на практиці в юридичній клініці. Отже, це те місце, де людина, яка приходить, може отримати безоплатну юридичну допомогу. І вже навіть від студентів першого курсу. Тобто ти студентом першого курсу можеш вже практикуватися? Так, проходити як практику в А це юридичній десь клініці. записується, ну, там, не знаю, стаж? Так, воно починається записувати навіть у вже трудову книжку. Тобто ти не приходиш уже в наступне місце роботи як нульовий, так, а вже з певним досвідом. А з якого курсу студенти можуть вже практикуватися в профільних там юрфірмах? Після третього курсу студенти вже практикуються в різноманітних юридичних фірмах, організаціях, об'єднаннях і не тільки юридичних, але взагалі навіть державних установах.
Цим займається університет? Звичайно. А працевлаштування тільки в Одесі чи ще десь по Україні можна? Ні, звичайно ж і по цілій Україні. Так як в нас є філіали в інших областях, це Київ, Черкаси, Чернівці, Івано-Франківськ, Кривий Ріг, Миколаїв, так і Київ головне, то, звичайно ж, ми можемо бути працевлаштовані і в тих областях, взагалі по Україні. З початком війни університет активно включився в волонтерську роботу. Запросив до себе на безкоштовне навчання студентів інших вишів, які не могли працювати через бойові дії. Передав 1 мільйон гривень Одеському військово-медичному клінічному центру. До Миколаєва академія відправила кілька партій продуктів і води. Для ЗСУ і тероборони закупила дрони, тепловізори, бронежилети. Для поліції аптечки. Та що там аптечки? Співробітники зібрали гроші і купили автомобіль для військової частини, де зараз служать їхні колеги. Юридична клініка універу надає всім, хто потребує, безкоштовні консультації. А одне з училищ шиє для ЗСУ і безкоштовно стриже біженців. Українці неймовірні, і вони доводять це щодня. Впевнено йдемо до перемоги. Слухайте, ми ж любимо знаходити якісь унікальні місця. Так от, ми знайшли справжній тир, де проходять навчання з вогневої підготовки студенти, які потім будуть працювати в правоохоронних органах. Що, я відмовлюсь постріляти? Ні. Університет має центр спеціальної бойової підготовки. Цього року академія посіла перше місце у змаганнях з кульової стрільби серед команд одеських вишів. Я все. Ну що, перевіримо? Пішли. Скажу чесно, стріляв я лише кілька разів в житті. Мені ж цікаво. Уровень! Уровень, ребята! 10, 9, 8, 7. Ну, ці 3 пробні просто. Це якась підстава. Тут ще дівчат немає, тут одна, але нічого, ми не здаємося. Спортивний потенціал академії складається з сучасних спортивних залів, стадіонів та багатофункціонального спортивного комплексу, аналогів якого немає в Україні. А ще студенти університету тренуються в боксерському клубі Академія боксу. Ну і я разом з ними. А ось це наша шахова зала. Це тому що воно виглядає як шахова дошка, чи що? Ні, ну тут реально можна грати в шахи. Ти вмієш, до речі, Лера, грати в шахи? Да. А ти? Ну, так. Ну, так. Зіграємо? Щось перевіримо, Так, да. чекай, тобто тут реально, ну, що, треба приносити з собою? Да, наш профком проводить різноманітні змагання, і одні з них найпопулярніші – це шахмати. І в нас і грають не тільки студенти, але й викладачі, і проходять такі чемпіонати. Де нам взяти шахи? Магія. Магія, реально. Пропоную зіграти на бажання. Давай, хто програє, то оплачує обід в їдальні. Так, понеслась. Шах і мат. Так, а хто програв? Я. Але платить тато. А це наше студентське кафе-ресторан. Так, знаєш, всюди в університетах, значить, їдальні, столовки ще називають, але ж це реально ресторан. Ти бачила це, Лера? Там є свій океанаріум. А там, Лера, дивись, у тій залі світлій будемо святкувати твоє весілля. Іване і Оксана, бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я, бажаю вам щастя, здоров'я і довго років прожити. Або твій юбілей. Який? 50 років. Мені 50 через 10 років. Спокуха. А давайте їсти те, що їдять студенти. Карін, не поможеш вибрати їжу? Звичайно. Я зазвичай беру, якщо чесно. Це відбивну, картопелька і салатик. О, це я люблю, я теж так люблю. А ось з картою можна розрахуватися? К сожалению, у нас терминал Угу. Ну, папа програв, він і заплатить. Стейк
Нема стейка. Ну дайте мені м'ясо шматочок. Да, м'яска просто. Овочевий салат і компот. 88 гривен. Так, карткою можу? К сожалению, у нас отсутствует терминал. І за мене не забудь заплатити. А скільки ще за Леру? 83 гривны. Пацани, дайте гроші. Ну дайте. Ну дай. Нашовся. Я віддам. О, оце уровень, Дімон. Я взяв 500 поверну. Це за 2, за мене і за Леру. Де сметана? Що ти хочеш? Де сметана? Де сметана? Що ти людей позориш, Сметана. Ага, дякую. А чого ж картки нема? Так, і оце мені. Слухайте, ви бачили це, ребята? Ти бачила, Ляр? Да, брендовані тарілки. Одеська національна юридична академія. Слухай, якщо чесно, я щось не вірю, що тут сидять студенти отак от на шкіряних диванах із скатертиною і засервіровані. Я вам більше скажу, тут студенти навіть проводять свої різноманітні заходи. Навіть дні народження святкують. Крім цього, брейринги, бал-маскаради. Студенти самі для себе. Ну, дорого багато. Ну, до речі, давайте по грошах. В тебе скільки вийшло? У мене вийшов так само окуляр, тільки на 10 гривень більше, бо можу. Угу. В тебе скільки? 83 гривні. У мене відбивна, картопля і салат. В мене вийшло 90 гривень. У мене картопля, такий серйозний шмат м'яса, відварний. Дівчатки казали, що стейки бувають навіть. Салат і Але м'ясо. не дивно, з таким-то інтер'єром. Ну давай так, 80-90 гривень за обід для студента це не прямо дешево. Для Одеси це недорого точно, тому що в Одесі, в принципі, таке життя не дешеве. Повномасштабна війна загарбницької Росії проти України змінила звичний порядок вступної кампанії. Але розібравшись в усіх деталях, можна з легкістю зрозуміти, що не все так складно. Сьогодні поговоримо про те, як навчатися під час війни. Аби повернутися до навчання після перерви, варто спочатку відповісти самому собі на запитання, для чого я це роблю. Спробуйте знайти глобальну мету. Прагну відбудувати країну, тож маю бути освіченим. Або ж мрію заснувати свою IT-компанію тощо. Не варто одразу поринати в навчання з головою. Починайте з недовгих занять і поступово збільшуйте час. Якщо фізично відчуваєте нестачу сил, не змушуйте себе. Спробуйте перепочити декілька днів. Часто повітряна тривога змушує відриватися від важливих справ. Аби не втрачати час, сидячи в укритті, спробуйте завчасно завантажити навчальні матеріали на свій ноутбук чи телефон, або ж захопіть зі собою посібник. А ще більше корисної інформації про навчання шукайте на сторінці Pedan Education в Instagram. Папа, ти впевнений, що тут люди є живі? Живі, я не знаю, реально виглядає стрьомненько. Ні, мені мапа малювала, що десь тут має бути гуртожиток. Поки тут не людно і жити нема де толком. Нема де. Подивимося, знайдемо, не бійся, мала, я тебе не кину. Я ж твій цей фазер. Це вже трошки подібно на... Ну, певно, що воно. Я теж так думала. Так? От і Василь. Привіт. Здравствуйте, Ти ми Василь? вас чекаємо. Так, вітаю вас, Це Лера. Олександра. Лера. Дякую, вітаю вас. А скільки до центрального корпусу звідси пішки? Пішки 20 хвилин, це якщо прям не квапитись. А до моря? До моря хвилин 30, але якщо напряму, то хвилин 10. Напряму це як? Через будинки, ліс і парк. Ні, ну реально. А от і ти йдеш звідси, скільки до моря? Якщо через Аркадію, то це десь приблизно 30 хвилин. Але це красиво. Це через Аркадію. Прикинь, ти студент, море, Аркадія. Ти часто купаєтесь в морі, чесно? Чесно, ні. На другий поверх. А тут живуть тільки юристи? Тут живуть і юристи. Я сам навчаюсь на 4-му курсі факультету журналістики. Ага. А тут не тільки юристи, і журналісти. Є живі люди. Нам який поверх? Нам на другий. А скільки тут поверхів? 8. Без ліфтів? Так. Ну нічого, тренуватись треба. Нам туди? Так, нам далі. Наша кімната вже недалеко. Всюди пластикові вікна? Всюди пластикові вікна? Так, всюди. Нові двері.
Залітай, покажи, як люди живуть. Це мій сусід Юрчик. Юрчик! Він, до речі, з Київської області. О, нічого. У вас тут своя міні-кухня? Звісно, ми... Ну, звісно, чувак. Такого я ще не Міні-кухня бачила. в гуртожитку в окремій кімнаті. Ніфіга собі. Це ви ставили самі? Дивіться, в деяких кімнатах у нас так працює, що в деяких кімнатах жили люди, але наразі вони вже вивчили, з'їхали, але якась мебель від них залишилася. Пластикові вікна були одразу? Так, як тільки в'їхав. Холодильник вам дістався чи купували? Дістався. Нічого собі. Лєр, подиви. Із зеркалом, нічого собі. То у вас тут смарт-квартира виходить. Я б навіть сказав кухня-студія. Да, кухня-студія. Можна відкрити? Це не справжня ревізія, але нам цікаво. Пацани, у вас тут... В них є їжа? А ви в холодильник можете ще. Чекай, нам цікаво все. Чесно. Ну, хлопці, ви такі акуратісти. У нас тут юрист. Юрчик, ти прибирав? Трошки. Так. Ага. А, тут ще дівчата живуть? А у вас тут що, ще десь інше ліжко сховане? Олександре, ви знаєте, що таке дівчина? Це коли ти зустрічаєшся з якоюсь дівчиною, правильно? Ти це маєш на увазі? І у неї дуже багато речей, тому ми її виручаємо нашим навіть. Тобто в тебе є дівчина, яка живе в іншій кімнаті, а ти береш її речі сюди? Так, на зберігання. So cute. Я не прогадала. Я бачу, ви любите помідори, овочі, є лаваш, папа, це по-твічі. Масло, майонез. Морозилку глянь. Давайте, ні, ну дуже частенько є їжа, я здивована. Якщо ви шукаєте алкоголь, то в нас він заборонений. Заборонений алкоголь? Тому ви не так? знайдете, так. Ні, я не шукаю, я просто не цікаво, Тут що... передачки, мабуть, від батьків сирник. Сирнички заморожені. Це класна тема, але я не їм молочко. І м'ясо є. Сало є? Юрчик, є сало? Буде. У вас одне робоче місце, а де ви працюєте вдвох? Ось так. Так, ну досить, наприклад, навіть там, якщо десь сіли спокійно на Да, тобто кухня, вона трансформується в навчальне місце спокійно. Це як спальня, студія, кухня, воно все в одному місці, все компактно. Олександр, як відрізнити ліжко журналіста від ліжка юриста? А це якась загадка? Загадка. Мабуть, що журналіст має більше... Десь має бути прослушка в журналісті чи що? Та ні, все просто. Кримінальний кодекс України. Так, ну я йду на ревізію. А мені точно туди можна взуті? Можна. Домовилась. У них тут своя сауна майже, є туалет, раковина, навіть полички. Запрошуємо, так, давайте без мат, запрошуємо вас на нашу кухню. Привіт, дівчата. Привіт! А що ви тут готуєте? О, картошка! А яка ціна за гуртожиток? 850 гривень. 850 гривень. Ні, ну знаєш, стандартна ціна 520, але я так бачу, що у вас, наприклад, входить прання. Дівчата, як часто ви перете речі? Раз на тиждень. Буває, це 4 рази. Буває 2. Ну добре, так, 4 на місяць по 50 Ну, навіть гривень. давай 6. 6 разів на місяць, приблизно. 300 гривень. Да. Ну, якщо 520 плюс 300, виходить тих самих 850. Заодно можемо глянути дівчачу кімнату. Давай тоді я Леру відправляю в дівчачу кімнату їсти, а я сам тут спробую. Можна мені шматочок? А, ні, гаряче, я не буду. Ну, ходімо, давайте. Клас! А у Вау! вас тут зовсім інша кімната. Реально. У вас тут інший. Скільки вас тут живе? 4. Тут 2, де ще 2? У вас лабіринт? Вау! Так і не глянь, тобі теж сподобається. Вау! Ого, госики! Нічого себе! Крутяк. Тут є і дивани, і ці. І так можна жити в гуртожитку? Так, заходимо. В нас тут є душова кабіна, нова, до речі. Туалет, сушка, можна посушити речі. Тумбочка, плитка. Лайк? Це що так? Ти що казав? Чи це вас немає? Вруніжка. Ну, у нас такого немає. Дівчатки, давно вони живуть натюрморти у вас? От прошлих сусідів. А їх тут багато?
Нет, но каждое лето потом не травится. Щороку? Да, даже если есть или нет, все равно будет. Тобто це попередники? Це динозаври. Картопля з дому чи купували? Волинська? Картопля з Волині. Зараз волинську картоплю я ще не куштувала. Фарш звідки? Мала, це ми тебе розкуркували? Так, ну що, ми побігли далі. У нас екскурсія Одесою. Ну що, твої враження про університет? Мені сподобалась, класна архітектура, але дуже важка специфіка. Тут у них своя якась інша атмосфера, яка вона відрізняється від більшості університетів. А вона тобі близька чи ні? Ну, саме мені, скоріш за все, ні. Це не зовсім моє, я спробувала побути суддєю і зрозуміла, що це трошки не про мене. Ну, взагалі-то, знаєш, дійсно є свої нюанси, але мені здається, що в юридичному світі це норм. Знаєш, це мармур, золото, дорого-багато, костюми, краватки. Ти зрозуміла, що можна твоє, а комусь прямо сподобається і скажуть, о, я хочу в таких умовах вчитися. Взагалі я дуже радий, що ти вже починаєш розуміти, що твоє, що не твоє, потихеньку визначатися, і це значить, що ми рухаємося в правильному напрямку. Ну що, місто чек? Місто чек. Кажуть, в Одесі майже 2000 кав'ярень і ресторанів. Одесити дійсно люблять пригощати, тому готуйтесь як мінімум до пари зайвих кілограмів. Щоб ніхто не подумав, що ви в Одесі тільки їсте і засмагаєте. Хоча кого ми обманюємо? Зайдіть хоча б в один музей. Їх тут понад 20. А ще кілька театрів та філармонія. Або в катакомби, якщо хочеться гострих відчуттів. Або в будинок клоунів. Все ж таки столиця гумору. Друзі, повномасштабний наступ на нашу країну 24 лютого змінив життя кожного українця. Але незважаючи на таку складну ситуацію, українські університети та компанії продовжують працювати. До речі, респект їм за це. Наприклад, Нова пошта була і залишається найшвидшою доставкою по всій Україні. Вона не втратила тих переваг, за які ми так любимо цю компанію, і здійснює доставку якісно, надійно та швидко. Студенти неодноразово розповідали нам свій лайфхак. Якщо необхідно здати роздрукований диплом або забрати речі з гуртожитку, молодь кооперується із викладачами, завідувачами гуртожитків, старостами і відправляє все новою поштою. Ідея? Ідея. Пишіть в коментарях, чи так роблять у вашому універі. Якщо ні, запропонуйте цей варіант самостійно. Дякуємо Новій пошті за те, що продовжують працювати навіть у такий складний період. Слава Україні! Тримаємося і прямуємо до перемоги! Ну і звідки треба почати пізнавати Одесу? Це центральна вулиця Дерибасівська. Саме тут тусуються всі. І студенти, і місцеві, і гості приморської столиці. Як тобі Дерибас? I like it. Вона пішохідна, до речі, і це дуже важливо. Насправді студенти в Одесі можуть не тільки навчатися, тусити або відпочивати. Вони ще й можуть робити корисні справи. Так і в цьому нам допоможе волонтерство. Угу. Кудиш! Привіт, Віка! Привіт, народ! Привіт! Та дійсно волонтерство в Одесі є дуже поширеним. Це почалося у 2014 році, після того, як в Україні відбулася Революція Гідності. Це дійсно об'єднало величезну кількість населення, і Одеса не стала винятком, і це стало певним таким моментом переломним, тому що величезна кількість людей почала об'єднуватись. І однією з таких подій став вишиванковий фестиваль, і щорічно він до сих пір відбувається з 2014 року. Величезна кількість людей, одеситів, приїжджих об'єднуються та вдягають вишиванки, святкують незалежність України і також вдягають величезну таку вишиванку на пам'ятник Дюку. Конкретно, куди може піти студент, наприклад, щоб поволонтерити, зробити щось корисне і відпочити в той час?
По-перше, студент може звернутися до Української волонтерської служби нашої організації, і ми допоможемо знайти те волонтерство, яке буде найбільш до душі. І Одеса – це те місто, котре об'єднує велику кількість ініціатив, і кожен студент може знайти собі те, що найбільш до вподоби. А чим корисне волонтерство для студентів? Студенти насамперед можуть розвивати свої м'які та такі хард-скіли, і насамперед це може бути організація різних волонтерських акцій, тому що волонтерство, воно якраз таки про те, щоб згуртовувати інших людей, це і про залучення та людей до вирішення різних проблем, це і про те, щоб організувати саму подію, знайти партнерів, залучити якесь фінансування. Так само це дуже про комунікації, тому що про свою діяльність треба розповідати, аби мати змогу залучати цих людей. І у тебе є можливість як спілкуватись, наприклад, з представниками ЗМІ, з блогерами та будь з ким, аби дійсно привернути увагу до цієї чи іншої проблеми, знайти людей, котрі будуть вірити в твою ідею та допомагати тобі розвивати її. Крутяк. Ну що, знайомтеся, це траса здоров'я. Улюблене місце одеситів. Так, тут можна побігати, поїздити на великах, самокатах, походити. Саме цим ми зараз і займемося. Поїхали? Давай. Спробуємо. День. Стартуємо! Уху! Ти куди? Ти куди розігналась так? Ляра, ти їдеш як бабушка. Ну все, Олександр, зараз як бикану ззаді впадеш. Ну давай, дожени мене. А ще тут є канатна дорога. Прямо над трасою здоров'я з видом на море. Слухайте, ну в такі моменти, розумієш, всі переваги Одеси. Місто біля моря – це все ж таки такий кайф. І повітря, і цей шум води, і просто кайфово тут, правда, Ляр? Угу. Чуєш ти, мілота? Ходімо. Ходімо гуляти. Це ціле місто попереду. Прикол, здається, наших самокатів нема. Ха-ха-ха, прикиньте. Залишили самокати, відійшли до моря і їх хтось забрав. Підемо пішки? В нас немає вибору. 2 кілометрика? Думаю, більше. В перші дні війни курортна Одеса швидко згадала, що колись була фортецею. Як і інші українські міста, Одеса потерпає від ворожих обстрілів. В квітні всіх шокувала смерть 3-місячної Кіри, її мами і бабусі. Загалом від того ракетного удару загинуло 8 людей. Але Одеса-мама тримається, ще й підставляє плече іншим. Волонтери возять питну воду в Миколаїв, де ворог пошкодив водопровід. Допомагають біженцям. Лише за 2 перші місяці через місцевий вокзал пройшло понад 150 тисяч людей. Більше ніж 20 залишилось в Одесі. І, звичайно, завжди пам'ятають про ЗСУ. Лише одних перископів волонтери виготовили вже кілька тисяч. На прилади для військових одесити клеять наліпки зі словами «Не висовуйся, не роби мамі нерви. Тільки разом, тільки до перемоги. Слава Україні! Одесити, ви круті!» Ну і в Одесі ми не могли не завітати в легендарне місце, яке називається «Молодість». Ляр, була? Ну, я дуже багато чула, але ще не була. Let's go! Молодість! Ого, ці двері самі відкриваються? А, ні. Я буду олів'є чи шуба? Олів'є. Ну, десь клас. А я буду фаршмак і, будь ласка, сосиску в тісті. Гулять та гулять, почекайте, в мене молодість. Я тут студента граю. Пельмені.
І я буду тархун. Я теж хочу тархун. Я хочу тархун. Я теж хочу. Ну, два тархуни. А як тобі взагалі тут інтер'єрчик, Лєр? Прикольно, мені подобається. Ти ж такого не пам'ятаєш, так? Яке таке можу пам'ятати? Ти ще не народилась. Ну реально це інтер'єр 90-х. Тут дуже багато студентів та молоді. Тусовочне місце. Олів'єшка мені. Дякую. Смачного. Дякую. Дякую. Ні, ну подача прикольна, і олів'є коштує 89, якщо не помиляюсь, гривень. Для такої порції. А це смак класний. Угу. Дякую. Бути в Одесі і не спробувати форшмак, Це я б собі потім це не пробачив. О, круто. Це що? Пельмені. Боже, кайф. Класна подача. Дякую. Класна подача. Будеш пельмені? Ні, дякую. Хорошо, сам ти з'їм? Так. Ну, добре. До речі, вони називаються пельмені на всю стипендію. Називається так меню? Пельмені на всю стипендію, ребятки. Тархунчика. Йдемо гуляти далі? Угу. Чек. Клас. Дякую. Так, а де мої гроші? Почекай, де мій гаманець? А ти серйозно? Зараз же час безготівкового розрахунку. Ти ж у нас стильний, модний, молодіжний. І що? А то? Раз розумно, розраховуйся ти. Я картку не брав. Та, без проблем. Завдяки карті юніора я можу легко будь-де і за кілька секунд розрахуватися. А якщо мені не вистачить грошей, то я попрошу тебе мені скинути, пап. Та я ж тільки за. А завдяки карті юніора я знаю як. Розраховуйся. Дякую. Будь ласка. До речі, 410 гривень – це не дуже багато для 4 страв і 2 напоїв. І враховуючи те, що ми потім би лишились на дискотеку, це реально нормально. Але я об'ївся. І я об'їлась. Мені здається, на 2 це було занадто. Гуляти чи на дискотеку? Гуляти. Лєра, кому з нас 40? Мені, походу. Пішли. Чи це не можна? Ні? Шкода, така баночка класна. А ввечері Одеса реально тусить. Та, насправді, безліч людей. Ресторанчики, кафешки, якісь барчики, всюди музика, двіж. Є таке. Вечірки, тусовки. Все вкупі. Не сумно точно. Так, ну що, традиційно наші висновки про місто, але спочатку про університет. Отже, Юракадемія. Плюси. Сучасна будівля, якісні аудиторії, крута матеріальна база. Також є цікаві спеціальності. Я таких до цього часу ще не бачила, такі як IT-маркетинг. Щось нове і, думаю, перспективне. Взагалі, факультет кібернетики – це сучасно, в юридичному. Те, що я побачив і мене зачепило, це молоді викладачі і декани. Вони будуть спілкуватися на одній мові із студентами. Згодна. Я респектую студентському самоврядуванню. Ну, Монатік на Міс Академія – це реально круто, і в них дуже багато крутих заходів. Я, як завжди, топлю за спорт, і мене втішила спортивна база. Багато гуртків, секцій. Лера побоксувала, я постріляв. Є чим зайнятися студентам. У них сильна підготовка з іноземних мов. Це англійська, французька, німецька. А ще студенти вчать юриспруденцію англійською мовою. Для цього перекладені, наприклад, всі підручники. 90% студентів зі всієї України. А це значить, що з будь-якої точки нашої країни можна знайти собі друзів.
Також студенти можуть проходити практику буквально з першого курсу в юридичній клініці. І це потім зараховується вже як стаж, коли ти будеш шукати собі роботу. Гуртожиток мені сподобався, там хороші умови, і з реальних крутих плюсів це те, що в кожній кімнаті є і туалет, і душ. Так, це дійсно круто. І гуртожитки розташовані неподалік від університету, можна ходити пішки. Це теж плюс. Ну і там сонячні батареї, підігрів, це все класні, сучасні технології. Лайк. Дуже приємний бонус – це те, що у них є знижки на відпочинок у Затоці, як для вчителів, так і для студентів, приблизно до 85%. Ну, про таке ми ще ніде не чули. Це крутий бонус. Да. Мінуси? Мінуси. Отже, дуже мало бюджетних місць або їх відсутність на деяких спеціальностях. Так, згоден. Взагалі не дешеве навчання. Контракти коштують близько 30 тисяч гривень. І їдальня не дешева, вона хоч і виглядає як ресторан, але і ціни там як мінімум як в кафе. І гуртожиток, він теж коштує вище стандартного, це 850 гривень. Але в цю ціну входять додаткові послуги, але я вважаю, що, можливо, вони не всім потрібні. Ну і така, знаєте, пишна атмосфера. Мармур, золото. Може, суддям це прикольно, але я не знаю. Так, наприклад, мені це не зовсім підходить, але, можливо, для вас це саме те. Плюси міста Одеса. Це, звісно, море. Згоден. Одеса – це місто можливостей, це мільйонник. Тут безліч компаній, порт, митниця. І море є тут. Згоден. Класна архітектура, є де погуляти, знаєш, так ходиш і око тішить. І можна сходити на море. Згоден. Ще тут, тусівочно, знаєш, видно, що тут студентам буде цікаво. Вон, бачите, музика грає, одразу якось ти весь в двіжу такий. Ну і є море, куди можна сходити покупатись. Згоден. Ну і знаєш ще що? Море? Правильно. Одеса, вона буде красива в будь-яку пору року. І весною, і взимку. Це такий кайф. А ще море. Згодна. Багато фестивалів, івенти, є куди сходити потусити. Точно. Плюс море. А ще в Одесу дуже легко доїхати з будь-якої точки України. Ну і ще тут є море! Мінуси. Море холодне якесь було. Море холодне було. Місто туристичне, тому воно досить таки дороге для студента. Харчування, проїзд, проживання – все не дуже дешеве. Згоден. От знаєте, в мене таке враження, що Одеса якась неохайна. Центр ще нічого, а от трошки вбік і одразу сміття. Дуже багато реклами, мафи. Знаєте, якось засмічено. Ну і не вистачає в такому місці, звісно, такої чистої, правильної набережної. Виходиш до моря і його не видно. В сезон тут дуже багато туристів. І це може реально дратувати. Ну, щоправда, студенти влітку, напевно, що тут не живуть, але і не в сезон теж. Якщо ви будете жити в центрі, то тут дискотеки на кожному кроці. Виспатись вам не дадуть. Місто велике, пробки є, добиратись інколи важко. Ну, напевно, що на цьому всі мінуси, але найголовніше, що тут є море! Так, ми будемо з вами прощатися, тому що нам ще бігти на море, як ви зрозуміли. Забодали всіх морем. Так, ми будемо з вами вже прощатися, але не забувайте ставити лайк, підписуватися на наш канал, ну і ділитися ним з друзями. Так, підписуйтесь на наші сторінки в Instagram, не забувайте підписатись на сторінку Paydan Education, там є багато корисної інформації для абітурієнтів. І ще в коментарях давайте спілкуватися. Ставте ваші запитання щодо університетів, що б ви хотіли дізнатися. Ну і я впевнений, одесити вам напишуть відповіді. Мерч, кажи про мерч. І серед цих коментарів ми розіграємо наш мерч рандомно. Все, папа! Антоша, в тебе карточка закінчиться, треба закінчувати! А ми на море! Так, море там. Там, море, Лєра! Молодь – майбутнє нашої країни. Ми віримо в вас. Ви – наш фундамент та опора. Закликаємо абітурієнтів та їхніх батьків не зволікати та вступати в українські університети. Адже їм теж потрібна наша підтримка. Слава Україні! Слава ЗСУ!